Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Сьогодні в Чернівцях відбувається сесія Чернівецької міської ради. З нами на прямому зв'язку перебуває наш кореспондент Дмитро Заня. Отже, Дмитре, які питання розглядають депутати та за які проекти рішень уже проголосували? Студія, мої вітання. На сесію внесли проект рішення, який передбачає створення департаменту розвитку. Це новий структурний підрозділ. Депутати голосували також за доповнення до цього проекту рішення. Цей департамент займатиметься комунальним майном, економічними питаннями міської ради, інвестиціями та цінами у місті. Це функція департаменту економіки, який зараз працює у місті, тому його мають реорганізувати. Депутати голосували за проект, де також вказується, як замість департаменту економіки в місті має з'явитися департамент розвитку. Зокрема, що буде входити в його функції, які будуть відділи у його структурі, як буде сплачуватися зарплату його працівникам. Під час обговорення проекту рішення депутат від Народного фронту Андрій Романчишин зауважив, що зараз виникло непорозуміння з тим, хто очолює департамент. На цю посаду призначили 26 грудня депутата Віталія Гавриша. До цього департамент очолював Степан Руденко. Тоді він пішов на військову службу, тому припинив виконувати свої повноваження. Зараз же він повернувся з армії. На цю хвилину у мене все. Студія. Дякую, Дмитре. Я нагадую, з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент, який наразі перебуває на сесії Чернівецької міської ради. Про її перебіг ми вже розкажемо у наступних випусках новин. А ми продовжуємо випуск. У Сторожинці двоє хлопців стрибнули з недобудови. Вони намагалися покінчити життя самогубством. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу комунікації головного управління Нацполіції в Чернівецькій області Діана Козлова. Сталося це у ніч з п'ятниці на суботу. Один із хлопців вижив. Зараз він у стабільно важкому стані, перебуває у міській клінічній лікарні в Чернівцях. Хлопці стрибнули з 7-го поверху недобудови. Зранку їх знайшов місцевий житель. 18-річний хлопець помер на місці. 17-річного госпіталізували до Сторожинецької лікарні. Поєднана травма голови, грудної клітини, живота, тазу, переломи ребер, забій головного мозку, підозрюваний розрив внутрішніх органів. Хлопця, який вижив, транспортували до Чернівецької міської дитячої лікарні. Його не оперують через важкий стан. За інформацією поліції, хлопці обговорювали самогубство. Поліція знайшла їхні записки. За фактом самогубства відкрили кримінальне провадження. Стан хлопця, який вижив, досі залишається стабільно важким. Про це нам повідомив головний лікар міської дитячої клінічної лікарні Сергій Сторожук. На полі травми, йому вводять захисні препарати, він був напівсонний. Штучна седація, поки що немає взагалі потреби оперувати. Стабільний стан без рушень. В Чернівецькому окружному адміністративному суді розпочали слухання щодо фірми-управителя «Єврокомунбуд». Чернівчанка Ольга Мартинюк вимагає, аби виконавчий комітет міської ради розірвав договір на обслуговування будинків з управителем. Ті рішення, які я оскаржую, стосуються рішення виконавчого комітету про призначення конкурсу на обрання управителя багатоквартирним будинком. Сама процедура була, з порушенням процедури було це все оголошено, тому що насправді виконавчий комітет ні на момент оголошення конкурсу, ні на сьогодні не має протоколу представників нашого будинку про те, що ми просимо, аби цей конкурс насправді був оголошений. Крім того, вони виграли цей конкурс незаконно та не надають ніяких послуг. Відповідач Степан Мар'ян клопотав про закриття справи, адже вона може розглядатися в іншому суді. Він може розглядатися за правилами цивільного судочинства, і суд, якщо розгляне і задоволить наше таке клопотання, то повинен роз'яснити позивачу його право на звернення в порядку, передбачено Цивільно-процесуальним кодексом. Адвокатка Тетяна Шепелько каже, виконавчий комітет намагається ухилитися від розгляду справи по суті. Це не відповідає дійсності, оскільки оскаржується нормативно-правовий акт. І навіть якщо він оскаржується фізичною особою, це однозначна юрисдикція адміністративного суду. І якщо цей нормативно-правовий акт в подальшому буде скасований, після його скасування належить скасувати всі інші акти, скасування в тому числі і документів по порядку в домі і по Єврокомунбуду. Суддя оголосив перерву до 22 лютого. Нагадаємо, фірма «Єврокомунбуд» є управителем 404 багатоквартирних житлових будинків у Чернівцях. З нею уклали угоди виконавчий комітет Чернівецької міської ради. У листопаді щодо фірми відкрили кримінальне провадження щодо достовірності її статутних документів.
Зберегти українську книгу – петиція, у якій просять не змінювати профіль культурно-мистецького центру на вулиці Центральній, 10, набрала необхідну кількість голосів. Будівлю орендує громадська організація «Інститут розвитку міста Чернівці». На початку лютого змінився її керівник. В приміщенні працює книгарня, сувенірний магазин та літературне кафе. Там почали збирати меблі та речі. Чи можна змінювати призначення центру – дивіться далі в сюжеті. Петицію «Зберегти українську книгу» зареєструвала чернівчанка Оксана Драчковська. Я думала, що не може бути такого кошмару, що ви в цій будівлі, це ж сецесійний шедевр, це пам'ятка архітектури всеукраїнського значення, щоб тут закрили книгарню і відкрили якусь, як от всі кажуть, зараз наливайку. Але ось приклад в мене за спиною. Це ж була книгарня, це була знакова культова книгарня в Чернівцях, Кобзар, на весь поверх величезна. Зараз уже молоде покоління навіть не знає, що тут була книгарня. Ну, я так подумала, що якщо таке могло з Кобзарем статися, то що таке не може статися з українською книгою? Сьогодні книгарня і сувенірний магазин на першому поверсі працюють. На другому поверсі було літературне кафе. Тут забирають меблі. Кажуть, що ви з'їжджаєте. Це правда? Ну що, не видно. А куди? Яке це нове місце? Поки немає. Поки немає, так? А тут що буде? Що, а ви... тут що буде? Я не скажу, я не знаю. Ви ще тут не новий голова інституту розвитку міста, яка його концепція, я не знаю. Культурно-мистецький центр «Українська книга» до 2020 року орендує громадська організація «Інститут розвитку міста Чернівці». Її керівником є Руслан Серафінчан. Він відмовився коментувати плани громадської організації щодо використання приміщення. Призначення цієї будівлі – мистецький простір. Якщо її використання змінять, то договір на оренду розірвуть, каже директор департаменту економіки Чернівецької міської ради Віталій Гавриш. Мистецький простір – це дещо ширше поняття, ніж просто там магазин книжок і літературне кафе. Це може бути якийсь і мистецький просто простір хаб, але воно як мінімум, не як мінімум, а воно 100% не охоплює поняття відкриття якогось закладу харчування. Будь-яка зміна профілю використання даного приміщення потребує згоди. В даному випадку це не приймається навіть одноосібне рішення, це приймається і комісійне рішення щодо зміни профілю використання, тому будь-які дії з його сторони будуть розцінюватися департаментом як порушення умов договору. Віталій Гавриш каже, що Руслан Серафінчан не звертався до нього з пропозицією змінити умови договору оренди, тому він відправить запит до громадської організації «Інститут розвитку міста Чернівці», аби дізнатися про те, як вони планують використовувати приміщення надалі. Ілона Захарук, Христина Тимофійчук, Роман Палатик, Сергій Третяк, ЮА Буковина. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 17-й годині на ЮА Буковина. Дочекайтесь.